Доброго вечора. В ефірі телеканалу «ІНТБ Новини». Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Підозрюваних у вбивстві Віталія Ващенка облили кров'ю у залі суду. Збільшення мінімальної заробітної плати стане причиною підвищення тарифів на комунальні послуги. Для учнів Тернопільщини організували школу особистісного розвитку. Більше 10 невідомих, які, ймовірно, належать до одного із націоналістичних угрупувань, у камуфляжній формі та балаклавах зірвали слухання у Зборівському суді по справі вбитого активіста з Кременця Віталія Ващенка. 15 осіб увірвались у зал засідань Зборівського суду, де розглядали справу щодо вбивства громадського активіста з Кременеччини Віталія Ващенка. Хулігани кинули у клітку, де сиділи четверо підозрюваних у смерті чоловіка, дві скляні банки з рідиною, схожою на кров. Сьогодні близько 12-ї години до залу Зборівського районного суду під час судового слухання за фактом вбивства громадського активіста зайшло 15 людей в балаклавах, камуфляжах, і ними було двома особами було кинуто дві скляних ємкості в сторону підозрюваних, на перший погляд, з кров'ю, та зірвано судове засідання. В результаті один із затриманих отримав тілесні ушкодження, а невідомі після вчинення правопорушення покинули судове засідання. Вони сіли у бус, який належить одній із націоналістичних організацій, і поїхали у напрямку Тернополя. На місце події виїхали працівники поліції дорогою. Вдалося встановити цих осіб. Бус їхав, власне, якраз з Борова в сторону Тернополя. Їх супроводжували працівники поліції до міського відділу поліції, аби з'ясувати всі обставини цього інциденту. Значить, в центрі міста люди, які знаходилися в бусі, зробили спробу втечі з автомобіля. Значить, проте працівникам поліції вдалося більшість з них затримати. 13 чоловіків доправили до міського відділу поліції, де встановлюють їхні особи та причетність до скоєння хуліганства у залі суду. Вони доставлені до відділку поліції, де дають пояснення і з ними проводяться слідчі дії. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України вчинення хуліганських дій з особливою зухвалістю. Нагадаємо, Віталій Ващенко помер 27 травня 2016-го після того, як на нього напали та побили на подвір'ї його ж будинку. В Тернополі на Бережанській відкрили новий сервісний центр МВС на заміну колишньому МРЕВ. Там обіцяють, тепер послуги надаватимуть людям швидше та якісніше. Оновлення бачили наші кореспонденти. Сервісний центр МВС у Тернополі став 13-тим новим та сучасним центром в Україні. Там кажуть, адміністративні послуги надаватимуть швидше та зручніше для людей. Для прикладу, заміна посвідчення водія тепер забере близько 30 хвилин, а перереєстрація авто – 2 години. Людина приходить до нас, сідає, і ми маємо від початку до кінця провести операцію і видати техпаспорт і номерні знаки вже при можливості. Якщо людина міняє номерні знаки, видаємо нові номерні знаки. І це має бути біля одної людини. Наприклад, ви прийшли до мене перереєструвати автомобіль, сіли, і я від початку до кінця вас проводжу, і в кінці видаю вам документи. Весь перелік послуг розміщений і на сайті центру. Там же можна переглянути завантаженість установи за допомогою встановлених камер відеоспостереження. Окрім цього, в сервісному центрі відтепер діятиме електронна черга, яка унеможливить колишні маніпуляції, кажуть у відомстві. Повністю зводить на нуль всі старання, намагання різних сторонніх осіб, які в минулому ще успішно колись працювали, їх бізнес на цьому процвітав, вони вводили людей в оману. Наразі з електронною чергою, з комп'ютером, ну просто неможливо домовитися. Тому працює виключно об'єктивно. Також з метою моніторингу якості надання послуг під час обслуговування громадян вестимуть аудіозапис. А для комфорту людей із особливими потребами передбачена спеціальна кнопка виклику адміністратора. У мене зразу ж пройшла якась така діагональ з нашим візовим центром, де було зручно звертатися за візами. Я надіюся, так само нашим громадянам буде зручно і оформляти ті документи, працювати з сервісним центром, як і з європейськими прикладами. Однак керівник головного сервісного центру МВС запевняє, що це лише початок і зроблене навіть не одна десята шляху, який планують пройти. Взагалі, наша мета кінцева – це дійсно наблизити адміністративні послуги до людей максимально настільки, щоб вони могли, не виходячи з дому або з офісу, отримувати ряд основних послуг в зручний і легкий для них спосіб. З цього року у нас почнуть для цього працювати і мобільні сервісні центри, що дуже актуально для водіїв, мопедів, невеличких транспортних засобів. Ну і зрозуміло, що це
онлайн-послуга. Саме для того ми проводимо з нашими розробниками, з айтішниками таку глибоку інтеграцію з нашою системою, з банками, можливість оплати, задля того, щоб в подальшому реалізувати це, ті найкращі досвід прийняти, як це працює за кордоном. Загалом щоденно у новому сервісному центрі зможуть надавати близько 200 послуг. Нагадаємо, знаходиться він на вулиці Бережанська. Сьогодні у Тернопільському окружному апеляційному суді слухали справи по скаргах щодо арешту майна підозрюваного у шахрайстві Романа Фелика. Спершу розглядали апеляцію самого підозрюваного. Далі ж було слухання по заяві його матері про незаконний арешт автомобіля, який зареєстрований на її ім'я. Продовження у сюжеті. 1 грудня 2016-го у київській квартирі Романа Фелика за ухвалою Тернопільського міськрайонного суду провели обшук та арешт особистих речей. В результаті вилучили українські та закордонні паспорти, грошові кошти, 16,5 тисяч євро і не тільки. Грошові кошти в сумі 1000 євро, грошові кошти в сумі 500 євро, грошові кошти в сумі 50 доларів США, грошові кошти в сумі 2340 євро, грошові кошти в сумі 60 гривень, грошові кошти в сумі 500 російських рублів, грошові кошти у сумі 230 турецьких лір, грошові кошти у сумі 5 дирханів, мобільний телефон, айфон білого кольору із зазначенням на корпусі e-mail, 354-40-50-62-48, макбук жовтого кольору, номер вказано, мобільний телефон, айфон моделі A1687, грошові кошти у сумі 500 євро, металевий ланцюжок жовтого кольору. Відповідно до клопотання слідчого судді, арештовані кошти зможуть в подальшому забезпечити відшкодування збитків потерпілим. А інформація з мобільних телефонів та ноутбуків є необхідною для проведення розслідування щодо діяльності ТОВ «Helix Capital Україна». Захисник же підозрюваного просить слідчу ухвалу скасувати та постановити нову, якою відмовити у задоволенні клопотання про накладення арешту на майно підозрюваного, адже вважає її протиправною та необґрунтованою. Ноутбук та мобільні телефони, можливо, містять інші відомості. Проте у відповідності до статті 87 КПК України ці можливі відомості не можуть бути використані як досвід, оскільки є недопустимо. Вказані вищі речі отримані внаслідок істотного порушення прав людини та основоположних свобод, а саме вилучені без передбаченого дозволу суду на вилучення в ході обшуку та з порушенням його суттєвих умов. Оскільки відповідно до ухвали слідчого судді на проведення обшуку надано дозвіл на копіювання інформації з носіїв, а не вилучення їх самих. Окрім того, частина вилучених коштів взагалі не належить підозрюваному, зазначає адвокат. До справи додали і заяви двох осіб, які йому ці кошти віддали на зберігання. Мова йде про 11 тисяч євро і 5,5 тисяч цієї ж валюти. Щодо меншої суми, то її Роману Фелику на зберігання віддав дядько, який збирав гроші на протези ніг. Кошти ми не хотіли з собою перевозити, тому що ми їхали поїздом і залишили Роману, брат залишив Роману ті гроші. І про це склали вони між собою договір, я бачила, вони підписували, ну я не вникала, хто там, кого вони там кликали, юриста, наскільки знаю, і склали між собою договір, щоб залишити ті гроші Роману, щоб ми не возилися з ними. Колегія суддів вирішила апеляційні скарги задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду скасувати і постановити нову. Про арешт майна задовольнити частково, накласти арешт на грошові кошти. Також металевий ланцюжок жовтого кольору вилучений під час проведення особистого обшуку Фелика шляхом заборони використання спрощення та відчуження майна. У решті клопотання відмовити. Ухвала є остаточна, оскарження та в касаційному порядку не підлягає. Розглядали також і апеляційну скаргу Галини Фелик, матері підозрюваного щодо зняття арешту з транспортного засобу «Мерседес-Бенц» 2014 року. Користувався автомобілем, за словами прокурора, підозрюваний. Однак жінка підкреслює, зареєстрований «Мерседес» на її ім'я, тому апеляцію суд задовольнив. Зростання удвічі мінімальної заробітної плати стане причиною підвищення вартості комунальних послуг. Наразі ніяких змін ще не прийняли, але в управлінні ЖКГ Тернополя вже розробляють нові тарифи. Цьогорічне суттєве підвищення мінімальної заробітної плати потягне за собою і зростання вартості комунальних послуг, оскільки останні зміни у відповідні документи у нашому місті вносились у 2015 році, то зараз в управлінні ЖКГ працюють над коригуванням тарифів. Адже тоді мінімальну заробітну плату закладали у розмірі 1218 гривень. Зараз ця сума виросла у більш як 2,5 рази. Самі розумієте, що це ріст на 262,7%. Це ріст приводить до того, що потрібно і коригувати тарифи.
Електроенергію також ми мусимо скоригувати, тому що прийнятих коригуючих тарифах у 2015 році була електроенергія 0,63 гривні. Зараз, скажімо, з 1 січня вона гривні 29. Так само вона буде зростати і на протязі року. Коригування проводитимуть лише по цих двох показниках. Проте варто готуватись і до зростання вартості інших послуг обслуговуючих підприємств. Адже всі вони мають працівників, яким потрібно оплачувати роботу. Заробітна плата є в всіх структурах витрат. Є в ліфтах, є заробітна плата, ну і так далі. В всіх статтях витрат. Значить, приведе і збільшення інших статей витрат. Отже, розрахунковий тариф, як я маю розрахунки підприємств, уже на сьогоднішній день приблизно є коефіцієнт 2. Тобто обслуговування будинків, споруд і прибудинкових територій за попередніми підрахунками обходитиметься тернополянам приблизно у 5 гривень за квадратний метр. В управлінні ЖКГ розповідають, підвищення тарифів не відчують ті, хто отримує субсидії, адже перерахунок проводитимуть автоматично. На сьогоднішній день є вже опубліковані дані тарифи. Коригуючий тариф є опублікований і приблизно в числах, 20-х числах січня будемо подавати проєкт рішення на засідання виконавчого комітету. Оскільки за січень підприємства вже оплачуватимуть працю своїх робітників за новими нормами, а тарифи ще не зросли, то різниця відіб'ється збитковістю на обслуговуючих підприємствах. Наразі, каже Надія Кравець, по місту це близько мільйона гривень. З фінансовою проблемою зіткнулись і представники ОСББ. Якщо раніше в нас, наприклад, двірник мав мінімальну зарплату чи відносно площі, то на даний момент, не дивлячись, яка площа, вона має мати не менше 3200. Є будинки різні, є будинки, де велика площа, тобто можна перекрити, не піднімаючи, а є будинки, де невеличкі. Наприклад, у мене один із моїх будинків, який я голова ОСББ, загальна площа і сума нарахування на даний момент становить 3500. Як можна дати двірнику 3200, якщо тоді нічого не лишається? Щоб підняти суму внесків, представники ОСББ, яких в Тернополі, до речі, є майже 4,5 сотні, також чекають рішення виконавчого комітету. Ми маємо право підняти внески, але нам пільги та субсидії будуть відшкодовуватися згідно закону відносно найбільшого рівня внесків, затверджено на територіальній одиниці, тобто в місті Тернополі. Якщо ми зараз можемо піднести до 3 гривень, значить тоді нам буде пільги субсидії відшкодовуватися на рівні 2,44. Тобто ми чекаємо цей результат. Як мені відомо, що фактично підняття по місті Тернополі внесків буде з 1 лютого. У Великій Березовиці з'явився пункт екстреної медичної допомоги. Там чергуватиме одна бригада, у розпорядженні якої автомобіль із сучасним обладнанням. На відкритті були і ми. Пункт екстреної швидкої медичної допомоги відкрили у селищі Велика Березовиця. Там чергуватиме одна бригада, яка складатиметься з лікаря, фельдшера та водія. Загалом же працюватимуть 4 зміни. Відкриття це обумовлене тим, що ми наблизимо надання екстреної невідкладної допомоги якраз населенню селища Березовиця, яке десь складає більше 8 тисяч. Ну і, звичайно, тут йде траса Тернопіль-Чернівці, де дуже багато є дорожньо-транспортних аварій, і, звичайно, нам важко доїжджати зі східного масиву сюди на виклики. Тому ми перекриваємо два питання. Знаєте, коли ти їдеш в транспорті або стоїш обабіч дороги і бачиш автомобіль карети медичної допомоги і бачиш поблизькові маячки і думаєш, чи доїхав той автомобіль вчасно, чи надав він допомогу. А завдяки такому об'єкту ми на хвилини, на долі хвилини, ми пришвидшимо прибуття цього транспорту і таку бажану першочергову допомогу громаді селища. Я думаю, що це дійсно свято, тому що коли він запрацює, це відчують громада, яка сьогодні проживає в цій місцевості. 2017 рік – це буде рік змін первинної допомоги, ми створюємо госпітальні округи. Ті речі, які десь не вдалося зробити нашим попередникам, ми сьогодні хочемо втілити в життя і реально змінити підхід і роботу лікаря, статус пацієнта, ведення електронної декларації. Тобто дуже багато різних у нас планів. У розпорядженні медиків один автомобіль швидкої допомоги, укомплектований, як запевняють, усім необхідним. Що є всередині машини, нам демонструють фельдшери. Це є дефібрилятор. Це є шийні комірці. Тут в нас є кисневі балони.
Також у нас є такий ще кисневий інгалятор. Вакуумні шини, щити, так само. Ну, ночі тут у нас пластикові для виносу гамак, так називається. Де носілки не влізаються. Електрокардіограф. Ще дитячий от є. Ну, шини вакуумні в нас закладені. Це носілки, амбу, апарат, так само кисневий балон, ящик. У нас немає проблем з пальним, у нас немає проблем з медикаментами. Люди, які проживають в цьому селищі, зможуть звертатися до нас, і їм також буде надаватися тут медична допомога. Один із тих, хто працюватиме у новому пункті – Роман Малецький. Загалом же на швидкій чоловік трудиться 16 років. До Буснева, допустимо, можна заїхати за хвилин 15. А якщо їхати з бувшої станції, ну, хвилин 25. А наскільки швидше, то ясно, що хвилин 10, то дуже велика роль, коли людина хвора. Як до машини, то взагалі претензій нема, бо там все устаткування по теперішньому, буду казати, так і є. Додамо, як повідомив директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Михайло Джус, також у планах на цей рік відкриття пункту у Бучицькому районі, підстанції на масиві Дружба у Тернополі та оперативно-диспетчерської служби в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. На базі фізико-математичного факультету Тернопільського педуніверситету вже декілька років діє STEM-центр. В його рамках сьогодні там провели спеціальні навчання для 11-класників Тернопільщини. Побували там і наші кореспонденти. Школа особистісного розвитку. Захід з такою назвою відбувся у педуніверситеті для учнів 11 класів області. Його організатори мали на меті підвищити рівень цифрової грамотності школярів, їхньої математичної компетентності, а також підготувати до ЗНО. Оскільки відомо, що результати зовнішнього незалежного оцінювання випускників 11 класу Тернопільської області на фоні інших учнів інших областей не є дуже високими. І таку візію педагогічний університет, зокрема наш факультет і STEM-центр, мав у тому, щоб підняти рівень цієї математичної підготовки і ознайомити учнів з окремими аспектами складних завдань, які трапляються в завданнях зовнішнього незалежного оцінювання. І викладачі, які є професіоналами для галузі математики і інформатики нашого факультету і університету, зокрема, можуть донести цю інформацію. В ході роботи школи особистісного розвитку учні мали змогу працювати у віртуальній лабораторії, де створювали електронне піаніно, яке спершу програмували, а потім використовували практично, додає Ольга Барна. Почався сам захід з того, що учні мали зорганізувати в єдину команду, вибрати, яку колядку вони будуть колядувати, і всі разом, не дивлячись на те, що вони одне одного побачили вперше і не знають, хто кожного які якості і музичні здібності, мали заколядувати. Я хочу сказати, що ця коляда була дійсно дуже гарною, що говорить про те, що наші діти не тільки можуть бути творчими, креативними, але і мають змогу розвиватися, навчатися. Загалом участь у заході взяли понад півсотні 11-класників області, які планують пов'язати свою майбутню професію з математичним нахилом. Вони мали змогу працювати з комп'ютерною технікою, 3D-принтером, відвідати тренінг з особистісного розвитку, розв'язувати складні завдання з математики та ознайомитись з історією обчислювальної техніки. Такий захід для мене особисто є першим в моєму житті. Ну, насправді я задоволений, що я міг бути і тобто це можливість щось сполучити для мене нове, якісь нові знання, навіть саме оцей 3D-принтер, це було для мене новинка і цікава. Найперше, це дається якийсь досвід, друге, це можливість сполучити якісь знання, щось дізнатися більше і нове, і третє, це просто цікаво, це класно. На такого виду заняттях я другий раз, і для мене обидва рази це досить цікаво. Це дає досвід людям, це, по-перше, спілкування з людьми, по-друге, це особистісний розвиток. Це дає нам якісь базові знання, від яких можна вже відштовхуватися, йти далі, отримувати знання, в першу чергу, наприклад, про способи особистісного розвитку, як, наприклад, сьогодні нам розказували.
Або шукати якісь можливості для підготовки до вступу, здачі ЗНО і так далі. Сьогодні нам показали новинку в IT-індустрії, 3D-принтер, і показали, як він працює. Також нам сьогодні розказали про університетську олімпіаду, яка дозволить при вступі збільшити кількість балів. Також ми розв'язували сьогодні багато цікавих задач, які нам допоможуть при здачі ЗНО. До слова, у STEM-центрі, який розташований на базі фізико-математичного факультету Тернопільського педуніверситету, проект «Школа особистісного розвитку» відбувся вперше. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.